Митній службі України ганьба! Митній службі України ганьба! Митній службі України ганьба! Українці хочуть додому! Українці хочуть додому! Українці хочуть додому! Сотні машин та обурені люди. На польсько-українському кордоні на пункті пропуску Устилуг застрягли українці. Чимало з них – це жінки і діти, які вже не першу добу стоять тут без їжі та води у пекельну спеку. Всі ці люди намагались встигнути перевезти автомобіль до 1 липня за нульовим розмитненням. До телеканалу «Конкурент ТВ» звернулися жителі Чернігова, які нині застрягли на Устилузі. Розповідають, до України намагаються заїхати вже понад тиждень. Ми стояли 7 суток, 7 днів на перед польською границею. І виходить, що там постоянно всі ці дні накидали беззаконня, тому що брали на перших кілометрах, перекупали міста. Починалося це все з 500 доларів, закінчувалося 1000, от вже уїжджали. Потім ми пересекли, виходить, польською границю, все. І це заехали же на украинскую границу в 23-21 лично вот мой талончик. Подошли к паспортному столу, прошли паспортный контроль, стали люди как бы собираться в очередь, все, и тут виснет база. И она висла, по-моему, до 10-12. Подбегаю мытный контроль, а мне говорят, а вы все, вы уже пришли, уже 12 часов. Я говорю, как, говорю, мы же заехали, не по нашей вине, то есть все искусственно просто задерживалось. Тож жінка обурена. Каже, що якби не технічні проблеми, на митниці все встигла б, як і інші українці, котрі нині застрягли тут. А тепер не можуть ані заїхати в Україну, бо прийдеться платити за розмитнення, ані виїхати назад до Польщі. Вийшов знову такий і сказав, що два варіанти, говорить. Значить, говорить так, ми зараз, говорить, вам видадимо картки відмови, і ви попитаєтесь виїхати в Польщу. Говорить, ну в Польщу ви не виїдете, ви це все не знаєте. Тобто у вас результат торгує, у вас вихід тільки один. Повне розмитнення. Ми знову піднімаємо, виходить, питання про те, що ми не могли закінчити процедуру не по нашій вині. Ми заїхали сюди до 12 часов раніше, за півчаса, за 40 днів, хто коли заїжджав. Ну, вони слухати не хочуть. Зараз сюди приїхала скора, там уже кому-то стало плохо, тому що жара невиносима. У нас немає ні їди, ні води, тому що ми там вже простояли 7 днів. Їхали сюди з надіждою, що зараз розположимося, проїдемо українською таможню, поїдемо на блокіж, на термінал, куди кожен там сюди. Що робити далі, люди просто не знають. Кажуть, автомобілі намагались везти не з метою якогось заробітку. Купували їх мало не за останні кошти. Бо ж більшість людей, які опинились тут, це переселенці, котрі через війну і так втратили багато. Я не можу це зробити, тому що мене митна служба не випускає. Каже, віддавай машину. Хоча я купила свої кошти, щоб добрати з дитини додому. Я не переганяю машину, я не барига якась. У мене 5-річна дитина. У мене речей багато. Їй було 4 місяці в Польщі. Мені кинулися тут і йди. Чому я повинна віддавати свої кошти за це все? Комусь. Нам тут не дають води, нам елементарно нема де посидіти. Нам не палити дитину! Тому ми розрахували, коли вам треба приїхати. Посидіти сьогодні 7-й, 8-й, 9-й, 10-й день, стоїмо в чергу. Тим часом у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» у митній службі розповіли, що технічні проблеми ввечері були недовготривалими. Вчора вечором, десь приблизно 23:15, розуміємо, да? Світло пропадало в усьому Устилузі. В усьому місті. Тому виключалася у нас система через відсутність електропостачання, але буквально за якихось 10 хвилин перейшли на аварійне джерелооживлення і вся робота була відновлена. Але ще раз прошу звернути увагу, 23:15. Це вже час, який не вирішував для тої людини, яка перетинала Устилуг, нічого. Тому що вона ніяк в силу фізичних характеристик, швидкості руху і близькості до найближчого внутрішнього митного поста не змогла би подати цей автомобіль, навіть якби вона на 10 хвилин швидше перетнула Устилуг. Вона не змогла би його подати до оформлення у вільний обіг.
Валентина Черниш каже, для того, аби врегулювати ситуацію, яка нині склалася, необхідно, аби були внесені зміни до закону про нульове розмитнення. Втім, допоки відповідне рішення не приймуть, у парламенті митниця жодним чином не може вплинути на те, що відбувається. Тому у людей, котрі нині застрягли на кордоні, є лише такі шляхи виходу із ситуації. Насправді в них два виходи. Або перший вихід – таки ввозити ці автомобілі на митну територію України і платити митні платежі і забирати вже у власність свої автомобілі, ставити його на українську реєстрацію. Або утриматися і не їхати до України і десь там поставити ці автомобілі на якихось, не знаю, там парковках, стоянках чи ще десь інакше в Польщі і чекати. Можливо, коли законодавство зміниться, а можливо не зміниться. Ну і ми про це не можемо нічого знати, тому що ми не Верховна Рада. Однак людей, які стоять на кордоні, жоден із варіантів не влаштовує. Таки хочуть потрапити в Україну із автівками і безкоштовно їх розмитнити. Як вирішиться ситуація, розповімо згодом.